Кобленко. Кобленко входить в штрафний майданчик, пробиває 1-1! Олексій Кобленко. Це не Етін Джеко, це Олексій Кобленко, який робить рахунок 1-1. Протиснув він зараз Перейру, як якогось хлопчика. Пішов на двох, не побоявся, на амбразуру. І рятує він зараз футбольну Одесу, робить рахунок 1-1. І в нашому матчі все лише починається. В нашому чемпіонаті не вистачає футболістів, які люблять брати на себе, ось так от, обігрувати. Йти напряму, лоб в лоб. Те, що зараз зробив Кобленко. Давайте дивитися і насолоджуватись. Ось, подивіться. Розхитав, пройшов, але тут питання до Ксьонза, що він не вступив фактично в цей відбір, хоча він мав би допомогти Перейрі зараз, щоб його так не обіграли. Перейра мав стати одним з лідерів Карпат за задумкою іспанських тренерів, іспанських фахівців, але поки що він таким не є. Ну і треба визначити, що відскок від Нестерова безперечно теж вплинув.